Російський актор Михайло Єфремов влаштував ДТП у центрі Москви. Напередодні пізно ввечері камери зафіксували, як артист втратив керування і на швидкості вилетів на зустрічну смугу. Там він зіткнувся з фургоном. Водій машини Сергій Захаров, який працював постачальником їжі, отримав численні важкі травми і згодом помер у лікарні. Сам актор не постраждав. Експертиза засвідчила, що Єфремов перебував у стані алкогольного сп'яніння, а за даними ЗМІ, у його аналізах знайшли також і наркотичні засоби. Він ледве стояв на ногах, дати свідчення не зміг. Очевидці розповіли, що Єфремов намагався знайти цигарку, запитував про це в навколишніх. Водночас безпосередньо ДТП актора мало цікавило побачити. Ви самі розумієте, що відбувало? Я розумію, що я вдарився в машину. Вдарився? Чоловік сильно пострадав? Так. Да. Да. Да ладно. Я його вилічив. Прийшовши до тями, актор зізнався в своїй провині. Про це повідомив його колега по театру Іван Стебунов, який разом із дружиною теж перебував в авто Єфремова. Каже, ні, він не перебував. Не перебував? Вже спростували це. Я особисто дивився. Іван Стебунов сказав, ні, вони з дружиною приїхали після аварії. Приїхав також Сергій Гармаш туди. Ні, не перебував. Угу. Так, і він каже, що повністю усвідомлює скоєне і хоче відповідати перед законом. Адвокат Єфремова підтвердив, єдиний шанс уникнути суворого покарання – отримати помилування від президента. Спочатку актора випустили під підписку про невиїзд, а вже сьогодні забрали на допит, після чого затримали для обрання запобіжного заходу. Загалом Єфремову загрожує до 12 років в'язниці. Колеги підказують, що суд зараз пішов у нарадчу кімнату, і якщо буде результат рішення суду, ми оголошимо про це в нашому ефірі. А про проблеми з алкоголем у актора почалися давно. Він неодноразово потрапляв у об'єктив в нетверезому стані. Два роки тому Єфремов на підпитку навіть посварився з глядачами під час вистави у Самарі. Сам актор у численних інтерв'ю визнавав, що випиває часто, однак алкоголіком себе не вважає. Мовляв, межу дозволеного не переходить, а себе називав життєрадісним п'яницею. Був момент, коли, в общем-то, ілі алкоголь вас, ілі ви алкоголь? Ну, этот момент происходит каждое похмелье. Да. Понимаешь, вот там вот сейчас вот рюмочку и меня алкоголь. Или все-таки в душ, и тогда алкоголь я. Ну, отношения непростые с этой темой были, да? С алкоголем, да, веселые. Ну, конечно, непростые. У кого простые в России отношения с алкоголем? Вы можете себе сказать сегодня, что вы уже остановились? Да я бы не хотел этого говорить. Почему мне это нужно говорить? Я уже остановился, я и не начинал, собственно. Но тут же дело вот в чем. Если я сейчас начну говорить, что я пьяница, а не алкоголик, мне никто не поверит, скажет, что все алкоголики так говорят. Так что я лучше промолчу. Те, що сталося, жахливо, і ось на час ДТП водій постраждалий був ще живий, він потім загинув. І чи може бути якесь виправдання цій страшній ситуації? Ви знаєте, во-первых, я хочу сказати, що мені дуже жалко чоловіка, який погиб. Це ужасно, на його місці мог оказатися любой із нас. Це ужасно. Мне очень жаль Мишу Ефремова. Очень жаль, что он разрушил себя до такой степени, что не может с собой справиться и садится за руль в таком состоянии. Я думаю, что он, наверное, заснул за рулем или отключился, потому что, судя по тому, как двигалась его машина, она потеряла управление. А Михаил Ефремов – один из самых талантливых и органичных актеров российского кино. Гены. Папа – великий Олег Николаевич Ефремов. Мама – Алла Покровская, народная артистка тоже. Дедушка со стороны мамы – вообще гигант. Самый лучший оперный режиссер Советского Союза всех времен. Народный артист Советского Союза, герой социалистического труда и так далее. Михаил мне сам рассказывал, как когда у него были проблемы в школе, приходили два дедушки, два героя социалистического труда, родственника, два героя социалистического труда. Папа и дедушка в школу приходили. Михаил, мне кажется, даже талантливее, чем его отец. Хотя корифей МХАТа
с которыми я общался, меня переубеждают, что нет, все-таки Олег Николаевич талантливее, но не это главное. Обидно еще то, что Михаил Ефремов имеет яркую политическую позицию. Он противник аннексии Крыма. Он занял позицию за Украину. Он участвовал в грандиозных выступлениях «Гражданин-поэт», которые он читал стихи Дмитрия Быкова в защиту Украины. Поэтому мне еще обиднее за него. Еще обиднее. Но он виноват. Куда деваться? Он виноват. Мне очень жаль и погибшего, и его. И я не знаю, я думаю, что его посадят, наверное, потому что иногда режимы любят показать, что перед законом все равны. В назидание остальным. Так было при Хрущеве с великим советским футболистом Эдуардом Стрельцовым, которого посадили на 7 лет за изнасилование. Было изнасилование, это факт. Но его посадили и показали всем. Смотрите, лучшего футболиста СССР не пощадили. Думайте впредь, что делаете. Недавно в России, хоть и символично, на какое-то время, но посадили двух футболистов Мамаева и Кокорина за жуткие хулиганские действия в центре Москвы. Вообще отвратительные действия. Они немножко посидели. Мне кажется, что возможно два пути развития событий. Вариант первый. Михаила Ефремова посадят в тюрьму. Угу. И покажут всем, смотрите, он виноват, он алкоголик, наркоман, либераст, Украину поддерживал, все в одном флаконе. Пусть идет в тюрьму. Вариант второй более тонкий. Путин его помилует. Тем самым выбьет табуретку из-под ногу тех, кто будет его ругать дальше со стороны либеральной интеллигенции. Последим за событиями. Во всяком случае, жалко и несчастного этого мужчину из Рязани, и жалко Михаила. Очень жалко. Да, в чоловіка залишилась родина. Здається, двоє дітей. Я, готуючись до ефіру сьогодні, прочитав декілька варіантів можливих, ймовірних розвитку подій. Ось одна з адвокатів вважає, що може закінчитися колонією-поселенням. Є така форма покарання, більш м'яка за це не строгого режиму. В якоїсь деревні під надзором поліції. Да. Не можна виїжджати, але тим не менше вони живуть там, ну, як в звичайному поселенні. Тим паче, що він не мав до цього кримінальних справ на своїй біографії. Треба ще розуміти, що він больний чоловік, реально больний чоловік, тому що я не можу розказувати о якихось випадках, які я знаю, о деяких мені розказував Марк Руденштейн, відомий кінодіятель російський, о деяких мені розказував сам Михаїл, о деяких розказували інші його колеги. Ну, он был известен шумными выходками такими, что ах. Угу. Это болезнь, это болезнь. Я не можу вас не спитати. Я скажу сам, що я в це не вірю, в конспірологію яку зараз. Те, що ви озвучили, що от проєкт «І гражданин поет», «І гражданин хороший», ні. Що це там антивладна його позиція, ні, що можливо ні, підлаштувати. Ні, не вірю. Не верю. Нет, конспирологии никакой нет. Миша любит выпить, Миша сел за руль и поехал. Все. Но он же людина не бедна. Он же может себе дозволить и водия, и он такси, болеет, и все угодно. Он болеет. Это состояние болезни, когда ты не контролируешь себя, когда ты не можешь отвечать за свои поступки. Это болезнь. Угу. Суддя читает решение. Актора Михаила Ефремова зараз отправляют под домашний арест. Зараз домашній арешт.